Враховуючи, що зброя, як ви розумієте, є джерелом підвищеної небезпеки, а в змаганнях з практичної стрільби одночасно може приймати участь до 300-400 стрільців на одному стрільбищі, в нашому виді спорту дуже суворі правила безпеки. Сильнішим покаранням для стрільців є дискваліфікація змагань. Дискваліфікація змагань призначається за, перше, порушення правил безпеки. Це небезпечне поводження зі зброєю, пересування під час переходу між стрілецькими позиціями з пальцем на спусковому гачку, випадковий постріл, неконтрольований постріл, перенесення зброї через частину тіла, розбиття кута безпеки, розвернення зброї в напрямку глядачів чи суддів. Також причиною дискваліфікації може бути стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння стрільця, а також груба поведінка, яка неспортивна поведінка, яка провокує інших учасників змагань, яка їм заважає. Завдяки таким суворим правилам безпеки за більше ніж 30-річну історію практичної стрільби в світі на змаганнях не було жодного випадку, жодного нещасного випадку, пов'язаного з необережним поводженням зі зброєю. Правила безпеки при поводженні зі зброєю є основними і закладаються спортсменам, які навчаються практичній стрільби з самого початку їх підготовки.